школе, сам подумай. Но смотри, у нас получается, что ведь, в моем представлении, я как-то у меня сформулировалось это еще в 90-е годы, когда мне говорили, вот когда же перестанут воровать там, и прочее. Нет, подожди. Но когда поделят все? Нет. Почему? Процесс передеривания есть личный. Ну, подивись, ті, хто понакрадав от останнім часом, от зараз, умовно кажемо, викинули від влади банду Юлії Володимирівни. Її саме посадили, там уламки розбіглися поза кордонах, там у тих чуємо віджали щось, у цих віджали, хтось відкупився практично за все непосильно нажито. І куди це пішло? До нової банди, яка буде володіти, доки не прийде ще. Якась нова молода банда, яка складатиметься з піджару студентів, жадібних, голодних товстолобиків, і не відбережемось. І цей процес буде вічним, якщо не поміняти правила гри. А правила гри міняти ніхто не хоче. Всі хочуть міняти виключно рило біля корита. А який сенс цього зґвалтуватиме? Банда X чи банда Y? А на які тоді правила поміняти те, що сучасно? У нас зараз існує одне єдине правило. Переможець отримує все. Да. А переможець, сам знаєш, як у нас рятуються еліти. За допомогою КамАЗів, виїздів на полювання, прикрих самогубств з кількома пострілами в голову, там всілякі отруєння, інфаркти та все таке інше. Це у нас таким чином ратуються еліти. Переможець отримує все. Це наше статус-кво правило, яке треба поміняти на інше правило. Більш-менш пропорційного розподілу ресурсу, до чого я, в принципі, всіх і закликаю, але щось ніхто не чує, всім більше подобається ідея поміняти рило біля корита. Скажи, пожалуйста, от як це осуществиться? Це достатньо технічно складно, для цього треба мати освіту відповідну. І що робити? От рецепт от тебе. Правило міняти. Яким образом, якщо большинство не заінтересовано? Більше ж яка зацікавлена. Більше? Слухайте, у мене є готові законопроєкти, які я штовхаю практично на самоті та ще й з невеликою групою підтримки, до якої входить, між іншим, велика частина представників злочинної банди. Тому що вони розуміють, що рано чи пізно до них прийдуть молоді піджари та встановики і все відберуть. Скажи, окей, а... Звук! Анна Дитрина! У нас трансляция идет или там? Возможно, трансляция идет, скорее всего, идет. Или нет? А, нет. Да. У тебя есть некоторые законопроекты, которые ты разработала. Да, безумно. И кто входит в эту группу, с которой ты разработала? Ну, я разработала их, в принципе, сама. Да. Ну, с деякою кількістю опонентів, які просто їх прочитали і висловили свою точку зору, а так розробила сама. Так от допомагають мені лобіювати хоча б частково все це дуже багато представників злочинної панди формальні, дуже багато чиновників, які зливають мені інформацію, допомагають всіляко, тому що вони розуміють, що так далі жити не можна. І сьогодні вони прийшли до ворогів, а завтра інші вороги прийдуть до них. Скажи, пожалуйста, ну если у нас... Оппозиция абсолютно не цікава, я одразу скажу. Не оппозиция, не по сути большинство того, кто составляет большинство, не заинтересованы в изменении ситуации. Вони зацікавлені, в тому і справа. То есть есть реальный шанс принять новые какие-то законы? Подумай сам, ты накрав непосильную працю неймовірну кількість ресурсу. И ты сидишь на цьому ресурсі в усусприсі и думаешь, коли ж прийдуть молоді піджарі та встолобики, щоб мене розкулачити. Ти бачиш перед собою приклади невільного обієнного Кушнарьова, Юрі в Турязі. Ти бачиш Кравченко і Кірпу, які вчинили прикро самогубство. І що ти собі думаєш? Ти розумієш, як тільки влада впаде з твоїх ослаблих ручісок, тебе пошматують як цуцика, так само, як вони пошматували тих,
чиє місце вони зайняли. І тобто з них вже починає думати, їх треба щось міняти. Тобто ти вважаєш, що зараз вигідні для общества працювати з властю? Мені абсолютно плювати, в якого кольору труселях перебувають люди тут і зараз, які збираються міняти правила гри. Оце да, мені абсолютно байдуже. От тому кожен, хто допомагає мені хоч чимось змінити статус-кво правила, переможець отримує все. На нове правило, яке звучатиме, що переможений теж повинен отримати свою частку пайки в якійсь пропорції, той зі мною на одному боці барикад. І мені байдуже, в якій він партії і що він там декларує з трибун. Головне, щоб ця людина по факту мені допомагала. Видишь ли какие-то близкие перспективы изменить страну так, чтобы она стала... Знаешь, раньше меня взагалі никто не слухал. Вот просто никто. Я валала одна, как дурин серед моря. Я в кінці кінців, як ти пам'ятаєш, там в хаосі сіце мою, дай Бог пам'яті, публічно з 99-го року. 1900? Так, 1999 року. 15 років. Я як попуга повторюю одне те саме, абсолютно очевидні істини. І тільки от останні кілька років мене почали чути. І причому рівень тих, хто мене чує, постійно підвищується. Тобто я вже читаю лекції про майнові права доволі високопоставленим чиновникам, доволі багатим баригам, у яких то багато мільйонів, ну середньої руки олігархам. Реальним бандитам вони цим цікавляться, не цікавиться тільки опозиція. Жоден опозиціонер чи хтось наближений до опозиції не запросив мене прочитати ще лекцію. Окей, скажи, пожалуйста, а если создать какую-то рубрику «Оппозиция услышь»? Ой, я тебе прошу, вони знають все, про що я кажу, але от їм воно не потрібно. Потому що вони хочуть одразу все? Вони хочуть все і відразу, вони знають, що вони офіційна олігополія, опозиційна, що рано елітизма, злочинна панда впаде. І отут вони дорвуться, як дурні до мила. Ми все це спостерігали у 2004 році, коли прийшов Ющенко, і вони ламанулися грабувати так, що чиновники часів Кучми тільки палили на ганочку, просто одурюючись від захоплення та заздрощів. Ну то все, я прекрасно пам'ятаю ці часи. Спасибо. Ну, а це молоді просто досі, які тут тусять на Майдані, і розуміють, що по-іншому не буде. І вони мають вагати за зміну правил гри, а на рив біля корита. А їм вилом навіть прочитати за це напередки, які я написала, і поцікавитись, чому ж я кажу саме це, а не інше. Я могла б обійняти доволі високі посади при будь-якій владі, мала купу пропозицій, але мені це не цікаво. Скажи, пожалуйста, а у тебе є презентація твоїх? А як же? Навалом лекції в інтернеті. Ні, не лекція, презентація для нас. Так лекція з презентацією, якраз для тупих, там 23 тисячі з чимось переглядів. От якраз перегляд, це півтора годинна лекція на правову тематику, про майнові права. Ну, я тебе скажу так, що полуторачасова лекція – це невозможно. Я тобі ще раз скажу страшну таку річ. Коротше не вийде. Знаєш анекдот? Ні, знаєш анекдот про естонця? Ну, как? Уве, говорят, ты купил квартиру в Таллине, однокомнатную. Да, купил. А почему однокомнатную? А меньше не имеет смысла. Так вот комплексное уявлення про те, чим я займаюсь, коротше, ніж до півтори години не дається. Мені дуже сумно його читати. Розпитань, запросто. О. Давай, говори. Так, доброго ночі. Шановні. Добрий вечір. Зараз було Маріївсько, коли зараз прийшла інформація, що там формується другий майдан, хати майдан. Інформація підтвердилась, багато моментів вже розставлено. Багато зараз ставиться. І почали туди заходити організовані групи людей, десь по 200-250. Кожні колонії. Так що зараз ми беремо камеру,
Окей, успехов и безопасности. Да, да. Ага, да-да-да-да-да. Вот. Так що... Ну як? Чути мене добре? Я хотіла сказати, що ви говорили про ваш лекцій. Я слухала, було все зрозуміло, було цікаво. От. Так що і актуально. От. І взагалі мені подобаються ваші обороти. Дякую. Порівняння. Особливо розповідали приказку про зносливу дівчину, яка з мішком золота змогла. Коли це зможеш? Ну як? Я нагадую ці приклади. Це приклад перший. Коли в Орді, Золотій Орді, був настільки класний порядок, що казали, що знатлива дівчина з мішком золота може спокійно приїхати від сараю до Москви і назад, і ніхто не зачепить ні її цноти, ні її золота. Я нагадую ще наївним дівчаткам ті часи, коли ми всі читали книжку «Джемир», от коли займалися стражданнями з приводу кохання, мене цікавило інше питання. Яким чином сирота, нікому не потрібна, беззахисна, в старій добрій Англії могла успадкувати 20 тисяч фунтів, коли гувернантка отримала 10 фунтів на рік. Уявляєш собі, що б з простою гувернанткою в Києві, якщо б вона успадкувала від дядюшки з Мадури 20 тисяч баксів? Я думаю, да, я думаю, що сирота це грошей не побачила б ніколи в житті, а саму її знайшли десь в віки притрушеного листя. От називається відчуйте різницю. У нас, ми сьогодні вирішили, у нас кожен із наших гостей розказує самую главную новость дня для себя і новость недели. Вот какая у тебя самая главная сегодняшняя была новость? И какая самая главная новость недели? Я сьогодні написала один з найкращих